Для одних це страхітлива брама в концтабір, а для інших – креативне рішення, наче в стилі японського режисера Міядзакі Хайо. Думки дніпрян розділились щодо нових дизайнерських воріт, що встановили у сквері металургів. Користувачі мережі розділились на два табори. Різні в нас уявлення про красу. І хто ж творець? Дуже стильно та креативно. Вписується у загальний задум дизайну скверу. Цікаво, а замість цього жахіття можна було зробити конструкцію гарнішою, наприклад. Протитанкові їжаки? На дворі війна, а вони фігнею страждають. Супер, якраз в стилі Міядзакі. А всі, кому не подобається, сидіть вдома і сумуйте за совковою архітектурою. За межами інтернету ситуація аналогічна. Думки у дніпрян досить різні. Доволі гарно зроблені, додають якоїсь надзвичайності. Але стосовно кольору, можна було б їх більше, я думаю, з погодою вони зроблять це краще. А стосовно незвичної форми, це додає якоїсь, як це сказати, пікантності навіть. Тому що вони надзвичайно фігурні. Не подобається. А чому не подобається? Не знаю, ні по вкусу мені. А які б ви хотіли бачити замість них? Я так думаю, що такі роботи діляться в сезон, не зимой. Во-первых, это очень вредно для раствора, для такой погоды, как сейчас, и морозы, и дожди, и все. Как-то так не продумано, мне кажется. Дуже гарні, дуже. Оце тільки йдемо, дивимося, дуже гарні. Гарні, подобаються. Необичні якісь. Як в царство якесь входиш. Так нормально. Лучше, чем было. Ага, який, на вашу думку, задум був у митця? Що саме, можливо, він хотів відобразити? Як у Сніжної королеви. Михайло Аліпов, архітектор, із критикою воріт не погоджується. Переконаний, робота його колеги професійна та сучасна. У цьому багато трендів сучасної архітектури, вони тут є. Подивіться, як органічно відкрити створки. Як зробити так, щоб паркан, ворота, грати були, але вони не виглядали як ворота, як паркан, як щось, що обмежує доступ. Це, скоріш за все, щось, що акцентує вход. У цих воротах продумані навіть найменші деталі, каже архітектор. Людина думала про вузол, людина думала про тактильність цієї конструкції. Навіть воду вони відвели з розумінням, щоб воно не ржавіло зверху. Це досить якісна робота. Окрім того, що це образна робота, яка вимагає якогось замислення. А задум дійсно був і досить конкретний, кажуть у Дніпровській міській раді. Ворота – це стилізована іскра під час плавлення металу. Ліхтарі – смолоскип Прометея, який подарував людям вогонь. Краплі на поверхні воріт нагадують потік розплавленого металу. Також у міськраді додають, ворота втілюють дух, силу та міцність представників однієї з найважливіших галузей промисловості Дніпра – металургії. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».